Вітаю, пане Володимире. Добрий. Ви в рядах територіальної оборони, я правильно розумію? Ну, я не стільки безпосередньо виконую бойові завдання, у мене є все ж таки обмеження через мою інвалідність, але я роблю все, що можливо для того, щоб бути корисним, будучи в батальйоні територіальної оборони. Как вы восприняли сообщение о том, что Российская Федерация начала полномасштабное вторжение в Украину? Насколько 24 февраля это заявление Путина для вас стало неожиданностью? Для мене це несподіванкою не стало. Я почув вибухи і зрозумів, що відбувається, почав збиратися для того, щоб ми зустрілися. У нас був план в Європейській солідарності, що ми зустрічаємося, коли починається тут, і звідси одразу йдемо на Верховну Раду, коли вона буде скликана. І для мене, в принципі, жодних сюрпризів не було. Незважаючи на те, що президент України Зеленський і його очільники його фракції, вони трохи знецінювали попередження наших західних колег, зокрема американців, британців, говорили, що все буде гаразд. Ну, для мене було очевидно, що Росія готова скористатися моментом, коли Україна відійшла трошки від розбудови своєї армії в інший бік, а почала схилятися вже до того, щоб існувати наче в мирному режимі, наче нічого не відбувається. Коли вони побачили, що «А то Путін нападе» стало таким собі мемчиком і з іронічним тоном, тоді вони і почали робити плани нападу. Я вірив в ці плани нападу, я розумів, що Путін при його каденції він не відмовиться від того, щоб спробувати загарбати Україну. Єдине, що я не думав, що сценарій буде йти найгіршим шляхом, найгіршому варіанті, але Путін вирішив йти саме в найгіршому із всіх можливих сценаріїв. А как вы думаете, на что он рассчитывал? Я думаю, що план максимум он пытался осуществить? Путін розраховував на те, що опір будуть чинити лише частково. А дуже багато населення його прийме радо і будуть зустрічати йому квітами. Ну, квіти українці підготували лише на могили російських солдат. І на могилу Путіна теж, я думаю, з величезним задоволенням українці принесуть багато квітів. Обов'язково. Тому що це буде реально всеукраїнське свято. І вони стали жертвою власних створених фейків про те, що тут населення України нормальне, дружнє до Росії, в заручниках у націоналістів, що вони будуть тут співати із піснями, з танцями, зустрічати колони російських солдат. Ми бачимо найгірші ватники, які були до цього такі от проросійські налаштовані, вони вибачалися і змінювали кардинально свої настрої. Путін абсолютно прорахувався. Мало того, він недооцінив не просто небажання, а ненависть, яка за цей час виросла у більшості українців до будь-якого окупанта. Він просто недооцінив і став жертвою власної ж пропаганди. Мало того, і третій момент – корупція. Ми маємо поставити пам'ятник російській корупції. Насправді, те, що американці говорили про те, що ми там не утримуємося більше 96 годин, що для нас шансів майже немає. Вони зраховували із даних, скільки виділяється в бюджеті на російську армію, і вони просто дивилися, що як воно має бути, якби кожна копійка йшла на справу. Як іде це все у американців. Але в Росії більше половини просто до армії не дійшло. Ми побачили замість новітньої техніки старі мотолиби, які їздили тікали від наших українських козаків, в мене на очах, від нашого бронеавтомобіля «Козак», таки тікала російська мотолиба, і він по ній стріляв із гармати.
Парадоксальный це- феномен. Клептократия спасает человечество. Ну, в даному разі так, тому що, розумієте, Путін від самого початку вибудував всю систему клептократії в Росії. Олігархам було дозволено все, так само, як і його оточенню було дозволено все. От вони все і брали, все, що могли. А їхні російські солдати приїхали сюди одягнені в якесь просто ганчір'я і з пакетами, з простроченими пакетами армійського харчування. Тобто висадили і все. Ну, от тут я абсолютно був впевнений, що це був теж важливий момент. І на дуже вони абсолютно демотивованість російського війська на мотивованість української, не тільки армії, тероборони, і кожного громадянина, якщо там 11-класники на оболоні віджимали просто у них БТРи. Воно дало такий кумулятивний ефект, який просто розніс першу хвилю наступу вщент. Росія глибоко прорахувалась. Інша справа, що вони зараз будуть намагатися вчитися на перших помилках, але і ми маємо тоді зараз готуватися і до другої хвилі відповідним чином уже підійти більш підготовленим. По поводу готовности. Европейская солидарность в Верховной Раде Украины системно говорила, требовала и вносила, пыталась вносить поправки в оборонный бюджет о необходимости дополнительного финансирования вооруженных сил Украины. Насколько ваши ожидания к ВСУ були оправдані і оправдані? Ну, ми змогли тільки буквально в останній момент, коли вже почалося вторгнення, фактично тоді вже відбулося перерозподіл бюджету. А насправді, ви ж самі розумієте, в останній момент такі речі не робляться. Коли станом на грудень місяць фізично в військах не було і п'ятої частини дизельного палива закуплено для автомобілів, а 2/3 оборонних контрактів були просто зірвані, то ясна річ, що ми піднімали тут скандали і аларм. Я думаю, що тут просто, добре, що потім вже там почали щось десь в останній місяць там щось намагатися робити, десь місяць-півтора там намагалися якось там виправити хоча б ту ситуацію повного розвалу, яка просто відбувалася у 20-21 роках. Ну, що змогли, то встигли, але просто в даному разі це те, що відбувається, це є, все базувалося на героїзмі українців. Українських солдат, офіцерів, українські громадяни, які лягали під танки просто беззбройними. І тому це, власне, нас зараз Україну і рятувало, і врятує. Але ясна річ, що достатньо така зневажлива до оборони, зневажливе таке до оборони ставлення, воно в майбутньому повторитися вже не має ніколи. Тому що допоки Росія існує поруч з Україною, Україні буде загроза. Ми в такому ж приблизно в такій же самій ситуації, як Ізраїль, який оточений країнами, які до нього не дружні. Но у этих стран нет ядерного оружия. Ну, власне, це погіршує, звичайно, ситуацію, але ми маємо вчитися зараз оборонятися і без ядерної зброї. Ядерна зброя, коли вже вона заговорить, то це буде фактично кінець для всього світу. Але якщо б за ці роки ми менше витрачали на ремонт доріг, а більше на протиповітряну оборону, то тоді не треба було би зараз Зеленському волати і кричати про необхідність закрити НАТО небо над Україною. Ми би самі його закрили. Зараз ми, звісно, підтримуємо Зеленського в усьому, абсолютно, тому що це питання зараз виживання України. Розмовляти про те, як Україна підійшла до цієї війни, ми будемо потім.
І ця розмова має відбутися, тому що без цього інакше просто, знаєте, ейфорія не повинна поглинути здоровий глузд. Але після перемоги. Але після перемоги. Тим не менш, питання лишаються, і я зараз розумію, що можна зараз дійсно героїчно вирішувати проблеми, і це буде дійсно героїчно, але підготуватися для того, щоб не заходити от в таку ситуацію, можна було і раніше, якби до нас дослуховувалися, не відмахувалися від нас, як від набридливої мухи, що ви про свою армію мову віру, ну ха-ха-ха, а то Путін нападе. Ну що, ха-ха-ха. Крым. Как вы думаете, есть ли у нас шансы вернуть Крым? Обов'язково. Я думаю, що буде. Якщо Росія зараз почне сипатися економічно, і не тільки економічно, і морально, дух росіян буде дуже сильно падати. Я знаю одну річ, що, ви самі розумієте, відвоювати після того, як, наприклад, виженемо. Це дійсно не зовсім та історія, я думаю, яка може бути ефективною. Але якщо мешканці Криму повстануть, от тоді шанси є. Окупанти будуть деморалізовані всюди, в Криму в тому числі. І коли Росія програє, вони самі першими почнуть бігти. Головне, щоб проукраїнські громадяни Криму, вони не прогавили той момент і почали свою батьківщину захищати належним чином, тому що, я розумію, зараз там одна ситуація, але ніхто не забуває про історію з Давидом і Голіафом. Так. Ну і Росія виявилася цим Голіафом, та ще й на глиняних ногах. Дякую вам дуже, пане Володимире. Слава Україні! Героям слава!